29 серпня близько 14 години в одному із дворів Підгороднього вибухнув боєприпас. Четверо дітей 8-11 років постраждали, усі мають поранення різного ступеню тяжкості. Їх одразу госпіталізували до обласної дитячої клінічної лікарні на вулиці Космічній. Звісно, подія резонансна, але передусім турбує стан здоров'я дітей. Наші глядачі виявили активну стурбованість, телефонували із запитаннями впродовж усього дня. На цю годину маємо інформацію від директора лікарні. Олександр Хитрик запевняє, що наразі діти стабільні, їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує, необхідне лікування поранені отримують вчасно і якісно. Якщо говорити о дітях, які були оперовані вчора, то дитина з травмою руки переведена сьогодні в відділення травматології. Вийшов з шоку, повністю стабільний, знаходиться в відділенні травматології. Двое дітей з проникаючими раненнями брюшної полості знаходяться ще в відділенні реанімації. Состояние їх, в общем-то, стабільне, показателі стабільні. А на завтра планується удалення осколків у дитини з поврежденням кишечника, з внутрішнім кровотеченням і осколочними раненнями голені. А завтра планується під ОПОМ удалення этих осколков. Состояние у него тоже сегодня стабильное, показатели красной крови, белой крови стабильные. В общем-то, все идет с положительной динамикой, состояние детей улучшается. А ребенок с легкой травмой сегодня выписан на амбулаторное лечение. Прогнозы, конечно, можно делать. Скорее всего, ребенок с повреждением селезенки завтра, максимум послезавтра уйдет в отделение хирургии. Да и ребенок с резекцией, если все будет гладко, тоже сутки-двое, он тоже пойдет в отделение.